У столиці пішов сніг, нехай із дощем, але значить зима таки буде. В Україну ще й прийдуть морози. До кінця тижня очікуйте до мінус 10 градусів. І навіть нижче буде і сильний сніг, і хуртовини, та ожеледиться. Залежно від температури повітря, і на Карпатах ще й дощ. За словами метеоролога Наталії Діденко, у повну силу циклон заявить про себе майже в усіх регіонах. До слова, циклон, який суне в Україну, настільки серйозний, що навіть дістав власне ім'я. Звуть його Петра.